Зайшли хлопці, які вбивали в АТО, і говорять, де він із ДПО, ну, він ж Медведчуковський. А ми що, лабухи, а? Бити, ти його треба бити, як собаку. От побачив місце, і п'єш. Нічого собі. Ну що, роби, кріпаки, а? А вони хто тут, а? Вони нами або хочуть керувати. Ми такі умні, а? Ті хлопчик із радцевого журналу. От такі історії. У мене, наприклад, знайомі друзі воюють на АТО, я з ними по телефону говорю кожен день. Так я їм таке розказую, вони мене не вірять. Розумієте, що у Львові, столиці Західної України, може така гнидота бути. Розумієте мене? Можете мене питатися, от там, на тамтій прес-конференції, звідки в мене такий будинок, звідки в мене... Да я ще таких три построю. Ви поїдете в налогову, візьміть, яка в мене декларація. Я заробляю в Америці і живу як в Америці, а виходжу за браму, а там Африка, Уваров, Дігтярєнки. Хоч за браму не виходи. Ви мене розумієте чи ні? Я їх патріот, бандерець, я ще їм раз кажу, не купите вони таких, як я, не купляють, розумієте? Не купляють.